Буде підхід до його могили, відбудеться відкриття виставки Юрія Заблоцького, присвячена незалежності України, філателістична виставка, а також відбудеться спецпогашення марки, спеціально випущеної до цієї події. Спільно з «Укрпоштою» ми випустили репліку першої марки Західноукраїнської Народної Республіки, яку вводив в дію, власне, Олександр Пісецький. Це на старій австро-угорській поштовій марці був зроблений надрук. От ми, художниця Марічка Юрчак, зробила таку репліку і також спеціально випущений конверт, де зображена дерев'яна церква, яка була в селі Зелене, вона зараз в скансені в Пирогово. Олександр Пісецький ще за часів Австро-Угорщини створив профспілковий комітет поштових працівників українців, бо на той час мали тільки німці, поляки, євреї. Він об'єднав і згуртував українських поштових працівників. Під час Західноукраїнської республіки, коли столиця переїхала до Тернополя, тут в Тернополі він створив школу телеграфістів українців. Туди записалися гімназісти Тернопільської гімназії з студентської сотні.